6 тіл закатованих та розстріляних окупантами мирних жителів знайшли поліцейські у селі Шевченкове на Київщині. Місце масової страти місцевих жителів окупанти влаштували у підвалі на подвір'ї одного із захоплених будинків. Це чоловіки віком від 40 до 50 років. На тілах сліди тортур, добивали людей пострілом в голову. 5 убитих вдалося упізнати. Жоден із загиблих не мав відношення до територіальної оборони або будь-яких військових формувань. Всі ці факти в черговий раз підтверджують, що українців і місцевих мешканців, які були в окупації на Київщині, просто розстрілювали з автоматичної зброї. Я не знаю, скільки часу ми ще будемо знаходити тіла загиблих, вбитих, закатованих українців. Але я впевнений, що слідчі поліції Київщини відпрацюють це чітко і процесуально задокументують таким чином, що не тільки їх буде можливість притягти до відповідальності за національним законодавством, а буде саме жорстка відповідальність у Міжнародному кримінальному суді.